Коронавірус продовжує поширюватися як в Україні, так і, зокрема, в нашому регіоні. За останню добу в Одеській області зафіксували 162 нових випадки інфікування, з них 69 одеситів, 93 жителі районів області. Отож, загальна кількість випадків захворювання на Одещині становить 17510 випадків. На лікуванні в міській інфекційній лікарні перебувають 183 пацієнти з підтвердженим діагнозом коронавірус і 7 з підозрою. За останню добу вірус виявили у трьох дітей віком 11, 12 та 17 років. За результатами ПЛР-тестування побороти хворобу вдалося 31 одеситу. Зазначимо, що поліцейські Одещини посилюють контроль за дотриманням карантинних заходів. Забороняється проведення дискотек, робота розважальних закладів, нічних клубів, діяльність закладів громадського харчування з організацією дозвілля. В нас визначено помаранчевий рівень небезпеки. Тому прошу з розумінням віднестись до всіх вимог працівників поліції щодо дотримання режиму карантину.